1-0. 0-1 ми поступаємо. Коля. Ребята, поточнее. Саня, поможе им, хули команды. Катя, я помогаю, я командую. Поднимаю боевой дух. Ви малого заебете. Давай гол! Брателла, ти красавчик! Та я знаю! Нуль один. Посидись, Воля. Дівчинка не заважає. Ей, ей, та давай, вертай! Вертай! Ой-ой! Це їхній м'яч. Ай-яй-яй. Нападай, нападай! Нападай! Нападай, ну візьми, зіграй з іграком. Ребята, вертаем. Так, нагинаем. Не чувствуется вся. Ребята, вертаемся, нагинаемся. Наш мяч. Кто? Он далее, вот тут. Я! Ти граєш? Я зараз іду. Я що? Ти граєш чи ні? Почекайте, хлопці. Все, мне сдались. Все, мы верим. Мы играем. Так, Вета, жижа треба? А? Жижка треба? Какая вниз? Жижка, блядь. Что? Эй! Что, не играем? Выжик, дай попить. Что, не играем? Дай попить. Куда ты, блядь, можешь сейчас? Что, никто не играет? Давай, ніхто не має, ніхто не як і відео всю хочу. Поб'єш? Все. Поб'єш? Поб'єш?
Ми поступили сюди два, в мене один м'яч.